Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Дитячий садочок номер 67 збираються зносити. Будівлю визнали аварійною. Це депутати Миколаївської міської ради вирішили сьогодні на засіданні комісії з техногенної безпеки. У Миколаївській митниці Державної фіскальної служби прокоментували нові правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування. У Миколаєві підготували дві ялинки до новорічних свят. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаївській митниці Державної фіскальної служби прокоментували нові правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування. Чи задоволені водії нововведеннями розмитнення автомобілів, дізнавалися наші кореспонденти. На сьогодні в Миколаєві отримали документи та зареєстрували свої автомобілі з єврономерами, згідно українського законодавства, 9 власників, говорить Дмитро Євстафєв, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Миколаївської митниці ДФС. Нові закони номер 8487 та 8488 підписані 23 листопада президентом Петром Порошенком. Дозволяють ввозити та розмитнювати автомобілі з-за кордону класів Євро 4, 3 та 2. До підписання можна було легально розмитнити лише автівку класу Євро 5. Процедура не змінилась. Взагалі, в залежності від виду двигуна, року випуску і вартості безпосередньо самого автотранспортного засобу, акцизний податок нараховується за відповідною формулою, яка є в податковому кодексі, визначена відповідно до закону 26.11, який набув чинності разом із внесеними змінами до Митного кодексу України, мито і податок на додану вартість. Напередодні прийняття закону по всій Україні відбулись акції протесту. Не всі водії задоволені новими можливостями розмитнення автомобілів. Йдеться про те, чим автомобіль старший та чим більший об'єм двигуна, тим митне оформлення дорожче. Якщо новіший, навпаки. Є різні думки насправді, але більшість людей, звісно, не задоволені цим розмитненням, тому що машина вартістю 2 тисячі, а за нею треба сплатити 3 тисячі. Ви розумієте, що цей автомобіль буде потім дорожче коштувати, ніж він є в Україні на таких же українських номерах. Тобто це не закон. Знову ж таки, це моя особиста думка. Це не закон. Це недоступне розмитнення. Для тих, хто перетнув кордон до прийняття закону, зробили пільговий період для розмитнення автомобілів. Протягом цього часу вартість акцизу ділиться на два. З цих 90 днів у нас 24 дні виходить вихідних, 6 днів святкових. Тобто сьогодні 15 число, залишилось 42 дні робочих, за які величезна кількість автомобілів може розмититися зі знижкою. Як це буде зроблено і як вони встигнуть це зробити, ми не розуміємо. Неможливо таку кількість автомобілів. Тобто за офіційними даними їх 1-1.5 мільйона. Правила митного оформлення транспортних засобів особистого користування для тих, хто заїхав до України після прийняття законів 8487 та 8488, інші. Громадянин, який здійснив перетин митного кордону на автотранспортному засобі, в межах зони діяльності одного митного органу повинен доставити такий автомобіль і надати документи протягом 5 діб. Якщо він переміщує цей автомобіль в зону діяльності іншого митного органу, такий строк складає 10 діб. Відповідно до цього строку не включаються, наприклад, дії форс-мажорних обставин або яких надзвичайних подій. Тих водіїв, які не зроблять митне оформлення або не вивезуть свої транспортні засоби за межі країни по закінченні пільгового періоду, штрафуватимуть. Але хто саме та у який спосіб буде це робити, поки невідомо. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Дитячий садочок номер 67 збираються зносити. Будівлю визнали аварійною. Це депутати Миколаївської міської ради вирішили сьогодні на засіданні комісії з техногенної безпеки. Сьогодні востаннє до дитячого садочку прийшла Мілена Шевченко. Дівчинка виховується в молодшій групі. Вивчила вірша на новорічне свято. Розповідати тепер ніде. Ой, лелинка пишна, яка ти розкішна. Вонками сяєш, діток свиселяєш.
Мама Мілени Вікторія Шевченко працює в цьому садочку. Говорить, що будівля стала аварійною через встановлений новий дах. Не пам'ятаю, в якому, в 2013 або в 2014 році робився проект даху, і його зробили неправильно, так як виявився дуже важким. І це вплинуло якби на будівлю, як вони кажуть. Роман Бохін, начальник управління капітального будівництва, говорить, що в 2017 році планували робити капітальний ремонт. В цьому році виявили, що стіни і стовпи будівлі в аварійному стані. Основна причина, ще раз повторюсь, це несучі стовпи і несучі стіни. У них нульова несуча здатність як по основних розрахунках, так і по перевірочних розрахунках, які були проведені. Працівників садочку номер 67 переведуть до інших дошкільних навчальних закладів міста. Про це під час комісії повідомила начальник управління освіти Ганна Личко. З 17 грудня через аварійний стан садочка дітей переведуть до інших навчальних закладів, говорить заступник міського голови Володимир Криленко. Відповідна пропозиція вже сформована. На сьогодні там 226 дітей вчиться, і вони будуть переведені всі в нормальні міста. Це не буде так далеко. Вибрали ті міста, які знаходяться недалеко від цього садочка 67. Начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко під час засідання оголосила, до яких дошкільних навчальних закладів переведуть дітей. 83-й – це 9 чоловік, 65-й – 30 чоловік, 71-й – 30 чоловік, 65-й, 71-й – цілими групами підуть, 93-й – 38 чоловік так само групами йдуть, 60-й – 61 дитина, дві групи повноцінні переходять, 47-й – двоє дітей, 37-й – садочок, 23-й, 50-й – 5, 29-й – 13 і другий садочок – 17. Тобто всіх дітей, у свою чергу, ми надаємо їм місця для здобуття дошкільної освіти в інших навчальних закладах, які є максимально доступними, наближеними до 67-го дитячого садочку. Не всі батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 67 згодні з умовами садочка, до якого хочуть перевести їх дітей. Ганна Слободяник, дочка якої виховується у середній групі, говорить, що умови в іншому закладі її не влаштовують. І предоставляють нам І надають нам нібито будівлю 19-ї школи, де два приміщення для двох груп. Але ми сьогодні були там. Ми бачили жахливі умови. Там купа тріщин, там аварійний стан, там вікна просто забиті, цеглою закладені. Тобто там жах. Усередині там взагалі цвіль. Будівля взагалі не підготовлена для дітей. Ірина Хланчия, дитина відвідує заклад, говорить про те, що садочок зноситимуть. Батьків сповістили за два дні до закриття, і дитину за такий короткий термін влаштувати до іншого дитячого садка не встигне. Я самотня мама, мені нікуди дитину подіти. І я працюю. Ну, з понеділка моя дитина буде їздити зі мною на роботу, я думаю, як і у більшості батьків. Розумієте? Куди нам діватися? Заступник міського голови Володимир Криленко говорить, що на місці знесеного садочка збудують новий, який буде вміщувати 350-400 дітей. Така можливість є. Територія там значна, їм попереднє вивчення дозволяє. Вже зараз управління капітального будівництва в собі гроші закладує на проєктувальні роботи на наступний рік. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві біля монументу «Скорботний ангел Чорнобиля» зібралися представники влади, силових структур, рятувальники, колишні учасники ліквідації та прості містяни. Після хвилини мовчання поклали до монументу квіти. Захід пам'яті продовжився у будівлі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Ветеранам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції вручили квіти та грамоти. У Миколаєві встановлять дві головні ялинки – одну на Соборній площі, другу біля Каштанового скверу. Ялинка на Соборній площі вже встановлена. Її вартість разом з арками становить 2 мільйони 711 тисяч гривень. Закінчується монтаж електричної частини. Друга, що навпроти Каштанового скверу, має бути готова до понеділка. Якщо казати про цю ялинку велику, яка стоїть на вулиці Соборній, її вага орієнтовно десь 1200 кілограмів.
кілограмів. А та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, вона десь 1,5 тонни. Ця ялинка 22 метра від рівня площі, а стара ялинка 17 метрів. І вони принципово різних конструкцій. Та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, це стара ялинка, ми її придбали у 2007 році. І вона така, як кажуть, гілкової конструкції. А ця ялинка, яка стоїть тут, вона пірамідальної конструкції. В неї взагалі тільки зовнішній контур є таким важким. Кількість світлових об'єктів на ялинці, що на Соборній площі – 230. Це тільки ті, що освітяться окремо. Вона повністю облаштована світлодіодними вогниками. Загальна довжина дротів сягає 5 кілометрів. Юрій Любаров розповів і про ретро-ялинку. Її купували за 165 тисяч гривень. На старої ялинки в нас 7 гірлянд та 12 гірлянд з такими... 7 гірлянд одного виду і 12 гірлянд іншого виду. А що стосується іграшок, то десь теж біля 200 іграшок на всій ялинки. Ці іграшки ми купуємо додатково кожного року, тому що вони скляні, вони б'ються, як і взагалі повинні такі новорічні іграшки поводити себе. Тому кожного року докупаємо нові деяку частину. Згадав, колись ялинка була жива. До 2007 року, якщо пам'ятають ті, кому більш 30 років, вони пам'ятають, що була ялинка жива ялинка. Був великий стовп, десь 9 метрів, і на нього цвяхами набивалися живі ялинки. І це було впродовж, мабуть, 50 років. Тому що колись центральна ялинка стояла ось тут, на площі Леніна, у 40-х та на початку 50-х років ярмарок був тут, на площі Леніна. Коли пам'ятника Леніна великого тут ще не було, кожного року, кожного нового року встановлювали таку живу ялинку. Відкриття ялинок заплановане на 19 грудня на святкування Дня Святого Миколая. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Галицинівській об'єднаній територіальній громаді відкрили клуб кіномистецтва «ЗСЕЙМ» та молодіжний ресурсний центр. Проекти реалізовані в рамках співпраці громади з програмою «Добре». 175 тисяч гривень виділили з місцевого бюджету, ще 14 тисяч доларів – гроші програми «Добре». Молодіжний ресурсний центр – це осередок для втілення інноваційних ідей молоді, каже Віктор Сікаленко, голова правління громадської організації «Клуб сталого розвитку «Південна ініціатива». Функції – це перше – консультативні, друге – модераторство проєктів молодіжних, третє – це менторство, також це підтримка молоді, якщо вона коли реалізує проєкти, якщо в неї якісь помилки, то ми консультуємо, як вийти з цих помилків. Також це просто об'єднання. Це молодіжна рада плюс представники органів місцевого самоврядування зустрічаються, обговорюють стратегічні питання в розвитку молодіжної політики. На базі Галицинівської бібліотеки відкрили клуб кіномистецтва. Працює 2 місяці. Ініціатива належить місцевій молоді. Коли було завдання для молоді, які проекти ви хотіли реалізувати, молодь, яка вже приймала участь в наших проектах, вона говорила: «Ой, ми хочемо кіноклуб. Ми хочемо шикарно, де ми могли б і вчитися, ми могли б приходити дивитися кіно власного виробництва, і також щоб ми де могли простір, де ми могли б відпочивати, просто спілкуватися як однодумці. Плюс у нас тут же, крім візуалізації такої, як фотовідео, ми також фотовідео використовуємо при розробці своїх проєктів з ландшафтного навіть дизайну. І відповідно, коли вони малюють, вони знімають квадрокоптером план весь, де вони хочуть реалізувати свої проєкти, вносять відповідні програми по ландшафту і модерують, там створюють свої об'єкти. Для клубу придбали фотоапарати, проєктор, квадрокоптер, планшети та ноутбуки. Підлітки від 14 років вивчають основи фото та кіномистецтва. Существує множество планів, але це 6 основних, як деталь. Це може бути глаз, або якийсь предмет, крупно знімаємо. Середній план, він же поясний, крупний, як портрет. Общий план, коли чоловік во весь рост. І другого типу середній план, це може бути чуть ниже пояса, але вище коліна обов'язково. И дальний план, когда мы показываем на картинке все, что окружает объект съемки и где видно все.
Молодь самостійно знімає та монтує відеоролики. А зараз ми вам покажемо, як тут весело. У нас було завдання створити невеликий ролик короткометражний про те, як ми бачимо майбутню роботу нашого клубу кіномистецтв і чому саме так. Ми довго сперечалися, що ж будемо знімати, але все-таки дійшли спільної думки, тому що ми команда, і вирішили зробити саме рекламу нашого клубу кіномистецтв, щоб залучити ще більше молоді, ще більше людей, щоб наш клуб розвивався, ставав ще більшим. Після години підготовки учасники клубу показали результат зйомки. Зараз ми побачимо, як тут весело. Шістнадцятирічна Анастасія Машкова займається в клубі 2 місяці. Каже, зніматися подобається більше, ніж працювати з камерою. Знімати цікаво, але зніматись мені більше подобається. Від того, коли мене знімають, я отримую велике задоволення. Це для мене, мене і надихає це, щоб я далі показувала свої таланти. Ось так якось. Голова Галицинівської громади Іван Назар каже, подібні проекти сприятимуть тому, аби молодь не тікала з сіл. Чому в нас зараз специфіка в селах, специфіка? Тому що дитині нема де розвиватися. І багато дітей, людей їдуть в місто Миколаїв, щоб отримати ті чи інші чи послуги, чи там навчання. А якщо ми такі центри зробимо тут на місцях, дитині нема чого їхати в друге місто чи друге село, щоб отримати. Можна все на місці положити. І дизайн, і кіномистецтво. У 2019 році громада планує створити молодіжні ресурсні центри та клуби кіномистецтва в інших селах. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось!